З вікна 4-го поверху випала 3-річна дитина. Хлопчика батьки залишили без нагляду в кімнаті з відчиненим балконом. Нині він у лікарні. Вкотре закликаємо батьків подбати про безпеку дітей, тому радимо не залишати їх самих у закритій квартирі, де є відчинені вікна. Заберіть з-під вікна меблі, аби дитина не могла вилізти на підвіконня. Та користуйтеся фіксаторами, аби дитина не могла самостійно відкрити вікно.